Буквально лічені дні залишаються до 1 вересня, початку нового навчального року. Тому на тему шкільної освіти ми сьогодні говоримо з Антоніною Данильченко, начальником управління освіти і науки Сумської міської ради. Отже, Антоніна Миколаївна, мабуть, вже треба привітати вас із тим, що починається новий навчальний рік. Власне, для вас він не закінчувався. У нас ціле літо тривали ремонтні роботи у школах і дитячих садочках. Наскільки ви задоволені цими ремонтами? І наскільки, можливо, ці ремонти відрізнялись від тих, що були раніше, у зв'язку з тим, що тепер ми працюємо в форматі «Нова українська школа»? Я вам дякую за привітання. Звичайно, відрізнялись і ремонти, відрізнявся і настрій педагогів, відрізнявся настрій адміністрації і відрізнявся настрій батьків. Але найкращий настрій – це у дітей. Вони чекають неодмінно нового року, вони чекають нових перспективних вирішень їхніх завдань, і це все буде. Працювали над вирішенням цих питань спільно і досягли вагомих результатів. Я думаю, що поволі і дякуючи засобам масової інформації, і батькам, і ми звітуємо відповідно статті 30 Закону України про освіту, кожен заклад має дотримуватись обов'язково цих пунктів і звітувати про не тільки про фінансовий звіт, а й про всю діяльність закладу. Тому заклади виставляють, розміщують, вірніше, обов'язковому порядку фінансові звіти, витрати і свою діяльність. Серед цієї діяльності закладу обов'язковим рядком є матеріально-технічне забезпечення. Тому що однією із умов успішного навчання в навчальному році наступному є обов'язкове забезпечення нового освітнього простору. А він не може бути без матеріальних затрат. Тому на сьогодні ми вже витратили багато коштів, багато виконали робіт. Ці роботи приходять до логічного завершення свого. На сьогодні по новій українській школі ми почали проплачувати вже 16 мільйон. Всього в нас близько 20 мільйонів. Півмільйона коштів передбачено на вересень, але це означає, що в серпні ми проводимо підготовку до робіт або ж їх виконуємо. Тому всі школи успішно з цим справляються. Що ми вже зробили такого інтересного? Ми підготували освітній простір відповідно до методичних рекомендацій. І як пов'язано нова українська школа і взагалі з ремонтними роботами, як стоїть так запитання, а пов'язано точно. Тому що тепер, готуючись до, ну, наприклад, створення нового освітнього простору у кабінеті, це не означає уже, що щось поставили і створений простір. Це є комплекс робіт, який має бути націлений саме на комфортні і безпечні умови учня. Це має бути і колір підібраний відповідно до вікової категорії дитини. Меблі закуплені мають бути, ліцензія має бути на все, що придбається в кабінет, чи просто в заклад освіти, в спортивний зал, скажімо. Все має бути ліцензовано, тільки виключно ліцензована продукція, яка допускається у використанні під час освітнього процесу чи іншого спілкування з учнями. Тому багато зроблено і кабінети психологів, логопедів, спортивні зали, кабінети саме, де відбуватиметься освітня діяльність з учнями. І чим відрізняється, звичайно, затратами, тому що готуючись до реформи, то реформа починається і ось її старт. Ми говорили рік і навіть до того починали, а тепер 1 вересня ми чекаємо старт реформи. І від того, як ми застартуємо, буде він вдалим цей старт, я сподіваюся, що так буде. І залежатиме вже успішне навчання наших дітей. Тому готували, починаючи від кожного кабінету, від навіть від того, як зустрічаємо дітей, тому що умовою є ще багато шкіл використовували і раніше всі ці елементи, але так комплексно тепер зобов'язані всі вже використати. Ми пройшли пілотний проєкт, ви знаєте, в 27-й школі, він є успішним. Наша робота високо оцінена і на рівні міністерства, і взагалі робота оцінена області по використанню коштів саме на нову українську школу, а ми там складаємо 1/4, ми знаємо, в області наші учні складають 1/4 по кількості, контингент учнів маю на увазі, і педагогічний склад. Тому ми велику роботу з цього виконували таку спільно, що на рівні державному оцінена робота галузі області. Тому маю право про це говорити. І, зокрема,
Вчора на конференції серпневій нас давали деякі матеріали, і я знайшла, що місто Суми там теж значиться як у позитивному показнику. Тому ми дуже раді, хоча ми і самі вміємо і можемо оцінити свою роботу. Ми критично до себе ставимось, в галузі, я маю на увазі педагогічна спільнота. Якщо щось не вийшло, то не вийшло. А саме в цьому питанні ми дуже стараємось. Ви знаєте, тут є така одна особливість, крім того, що ми матеріально готувалися, вивчили документацію, опрацювали з учнями, опрацьовували з педагогами, педагогів перших класів, зокрема, готували до цього. І вони самостійно готувалися, тому що міністерство організувало такий портал Едера, де кожен міг змогу і зорганізуватися, підготуватись до навчального процесу. Це все є. Але справа в тому, що реформа передбачає ще такий серйозний елемент, а можна назвати позицію, як партнерство. Як би ми не готувалися, без батьків у нас не вийде. Тому партнерство має бути задля спільного успіху дитини. Що дорожче є для батьків, ніж дитина, а нічого в світі. А в школі це теж є найдорожче, тому що нічого не варте, крім того, що все має бути пов'язано з дитиною, дитиноцентризм. Ми вже починатимемо на наступному тижні батьківські збори. Ми повинні пояснити батькам, що і для чого це робиться. Тому що, зайшовши в такий оснащений кабінет, який не бачили раніше і батьки, і педагоги, то не відразу можна зрозуміти, що і для чого. Хоча учні швидше розуміють це. Я сьогодні бачила це в одній шкіл, то коли виставили куточок для вранішніх зустрічей з учнями, далі з батьками, то стоять так педагоги, ще роздумовують, а оцю частинку і цей пристрій використати саме з цією метою чи іншою. Учні розібрались перші. Вони схватили той пристрій і вони знають, що з ним робити. Це дуже добре, тому що учні кмітливі, дотепні, і саме під них ми маємо підлаштувати свій освітній процес. То я задоволена тим, що ми робимо. І взагалі, якщо передбачати весь фінансовий ресурс, який нам було передбачено бюджетом, а далі додавалося ще додатково, то це ми не вкладаємося навіть і в 45 мільйонів гривень, то фінансовий ресурс досить потужний в цьому році є на освітянську галузь. Проєкт «Нова українська школа» – це ключовий проєкт Міністерства освіти і науки України. І головне його завдання – це все-таки змінити оцю традиційну парадигму, да, і відійти від просто, як казала Лілія Гриневич, від напихання знаннями, перейти до того, щоб учень сам хотів вчитися, здобувати знання і, головне, їх застосовувати у житті. Але водночас на педагогів лягає дуже величезне таке завдання – працювати з батьками, зробити дитину індивідуальністю. Наскільки, на ваш погляд, ми справимося з цим? В школі в класі 30 дітей щонайменше, да? І кожного зробити індивідуальністю. Реформа – це така річ не одного дня. На сьогоднішній час в реформі освітянській задіяно 65% населення. Це дослідження не мої, а на національному рівні я дізналася. Тому, розумієте, реформа – це не можна навіть, ми її називаємо скромно тільки освітянською. Та це всенародна реформа. І якщо народу треба ця реформа, значить вона відбудеться. Але ключовою фігурою реформи, звичайно, є учитель. Багато чого нового передбачив закон наш про освіту. Не було так конкретно виписано в багатьох статтях. Вчителю дали автономію, і не тільки вчителю, а й закладу. Але на противагу автономії, навіть не на противагу, але до цього ж додається дуже велика відповідальність. І виставити для того всю інформацію, щоб батьки це знали. І партнером стати батькові. Навіть не всі ж батьки хочуть, наприклад, долучитися до школи і стати учасником освітнього процесу. Освітяни повинні тепер потрудитися. Без батьків у нас не вийде. Я сподіваюся, що все це вийде. Але в перший день такого не може бути. От прийшли 1 вересня або 3-го батьки в школу, подивилися і кажуть, так нема ніякої реформи. Реформа – це слово, яке ми маємо наповнити змістом і реформу перетворити в такий суцільний процес,
щоб кожен, хто туди потрапив, відчував свою відповідальність. Тоді у нас буде справа. Але я освітяни дуже хочу, щоб відбулася ця реформа. Уже ж нікому не секрет, що не можна тими старими традиціями, методами зацікавити учня навчатись. Ну це зовсім навіть абсурдно про це говорити. То вчитель має підлаштуватися під учня. Ось учень є такий сучасний. Учитель має не поступитися ж йому, інакше учитель, як сама фігура центральна в освітньому процесі, стає нецікавою. І не зацікавивши учня, школа не матиме успіхів. То тепер в реформі, от починається реформа, і ми маємо, я думаю, вже всі педагоги зрозуміли, ми провели дуже велику кількість навчань, тренінгів. Я маю на увазі не тільки освітяни міста Суми, з нами займались тренери і міжнародного рівня, ми запрошували їх. І освітяни цього хотіли, і багато освоїли вони іншого інструментарію, запозичивши в інших країнах це. Багато читали фінської школи навчання, польської школи і французької школи. Все, що нам підходить, ми маємо використовувати. І реформа буде вдалою, коли учень відчує себе от тією центральною фігурою, яку ми хочемо, щоб він відчув. Якщо зуміємо ми це зробити, то це буде правильно. Планується, і ми думаємо так, що ми зможемо за місяць, адаптаційний такий, довести учню малесенькому, саме першокласничку. Це ж всього лише шестирічечка, це ж така дитиночка, яка прийшла зовсім світла, із своєю дитячою душею, щоб не поранити цю душу, а показати, що школа її любить, і школу цю полюбить дитиночка. Тоді все в нас вийде. Якщо ми не зможемо цього домогтися через якісь причини, то зрозуміло, що нічого сподіватись. До цього ми всі маємо прикласти зусилля. Ну і в першу чергу педагогічна спільнота. Я вірю педагогів міста Суми. Багато вони навчились. І ви знаєте, коли ми спілкуємось, то ми мені так видається, я не хочу сказати, що я так думаю, бо я ще на це сподіваюсь. Більше в мене сподівань, чим думок і аналізів, я ще буду проводити їх пізніше, що готові педагоги до реформи, готові, адже в реформі, це таке слово ми вживаємо так часто, воно стало таким насущним кожного дня, а ми там, я особисто, я там бачу учня, якого люблять у школі. Школа має бути обов'язково гуманною. Дитина має отримати відповіді, якою б вона не була колючою чи незручною для вчителя, для адміністрації школи. Вона має піти, коли вона запитала, обов'язково із відповіддю, щоб не залишалося цього місця для домислів, і відповідь буде шукати дитина на вулиці, а вона буває часто такою жорсткою і такою невиправданою і непоправною після якихось дій, то зараз саме ми за це маємо взятися. Маємо змінити ставлення і учня до школи, не тільки маленького, а далі ж він буде старший і буде інше ставлення. Щоб не було таких випадків, що дитина дійшла до старших класів і вже їй не хочеться йти в школу. Вона лише відповідальність свою відчуває, тому що батьки зобов'язали її навчатись, і вона буде вступати до вищого навчального закладу. Не має так бути. І якщо ми справимося, якщо дійсно школа буде гуманною, якщо ми будемо звертати увагу і будемо вчити дітей справляти своїми емоціями, поважати однолітків, які знаходяться поруч, не бути байдужими до однолітків, буде іншим молоде покоління. Тому на сьогодні я вважаю, що, ось я сказала про 65%, все доросле населення має долучитись до цього, адже ми хочемо бачити майбутнє для себе, для своїх дітей, щоб стало воно кращим. Сьогодні прийшов цей час. На ваш погляд, нова українська школа підвищить якість знань наших учнів? Головне, щоб учень був мотивований до отримання знань навіть, до того виховання, яке пропонується в школі спільно із батьками, які вже є, я їх так називаю, партнери освітньому процесі. Думаю, що це поправить ситуацію, але хочу навести такий приклад. Наприклад, в цьому році всеукраїнська команда на міжнародному рівні посіла в олімпіадах з математики 4 місце. У нас же такі розумні діти. Просто ми, мабуть, неправильно часто їх направляємо в інше русло. І от коли ми так гуманно, коли ми так правильно будемо відноситись до дітей, я маю на увазі на людській основі, да, розкриються їхні творчі здібності, але тепер вони, підростаючи, будуть вибирати собі і дисципліни з часом.
Тому це поправить ситуацію. Я думаю, що змінимось ми на краще в своїй суті освітянській. Не можна залишатися на місці, бо ми це бачимо. Учні ж повинні бути конкурентоздатні, конкурентоспроможні і на міжнародній арені. Тепер велике значення надаємо ми іноземним мовам. Це теж за цим майбутнє. І вже кожна сім'я розуміє, що дитина має знати іноземну мову, бо в майбутньому інтеграція буде суцільною, я вважаю. Тому я сподіваюся, що поправить ситуацію і ми будемо якісніше. На педагогів від цього року покладається ще одне дуже важливе завдання – це все-таки працювати в системі інклюзивної освіти. Ми готові до цього зараз? В цьому році в нас було 29 дітей, які навчалися за інклюзивною формою навчання. І всі знають в місті Суми, що таким центром інклюзивної освіти в нас є 16 НВК. Багато витрачається на це коштів. І державна була дотація, але і з міського бюджету ми і асистентів ввели, і на матеріально-технічну базу багато потратили коштів. Ми це відчуваємо. У Сумах потужна ця база, тому що є такий один показник, факт, за яким я маю право такі висновки робити, що мешканці не сумчани, які знаходяться за Сумами, часто просяться до нас на навчання. Це стосується і НВК-34, і НВК-16. Ми працюємо над цим і досвід здобуваємо. Педагоги цілий рік також навчалися, були на тренінгах не в місті Суми, не тільки в місті Суми, правильно, якщо поставити логічний наголос в цьому реченні. І багато в нас вже є досвіду, а ще нам допомогло те, що і раніше в нас була і спеціальна школа, де є серйозні фахівці з цього питання. Працювати важко в цьому напрямку. Нам багато треба ще працювати над свідомістю і тих учасників освітнього процесу, де навчається ця дитина. Щоб, знову ж таки, коли я говорю, то школа має стати гуманною, щоб всі оці наші напрацювання, всі напрямки діяльності злилися в одне коло, і в колі в цьому була обов'язково в центрі дитина. Тоді ми можемо говорити, що ми дотримуємося принципу, якого велить нам педагогіка – дитиноцентризм. Багато пріоритетів ви назвали, над якими працює зараз і управління, і кожна школа. Але от також от в плані харчування, в плані там дозвілля, позашкілля. Говорячи про харчування, то я би це до принципу ж віднесла, що безпечна школа має бути. Школа має бути безпечна в будь-якому напрямку аспекті діяльності, що входить до цього виразу. Школа безпечна. Це означає, що коли дитиночка прийшла в школу і привів сьогодні усміхнений тато, і зустріла її усміхнена вчителька, побажала доброго ранку. Там вони вже побачили привітання, яке мається на дошці. Всі розсілися за свої парточки або ж зупинилися на килимочку, де відбувається вранішня зустріч. Так, ранок вдався. І де тут вчитель починає працювати над тим, що все є безпечним. До цього він підготував цей процес. Безпечна школа вкладається все оце життя. Це, наприклад, так, як зараз повинно бути, має бути у першому класі, це не просто освітній процес. І це не урок колись стандартний. Це відрізок, проміжок часу, що живе дитинка в школі. І оце все має бути безпечне. І сюди ж я в цей напрямок включаю харчування. Адже це, в першу чергу, вже здоров'я і життя дитини. Над харчуванням багато чого треба працювати. Знаєте, в нас в місті Суми залишилось таке об'ємне харчування, яке вже не в всіх містах, не в усіх містах використовується. Тому що, відповідно законодавства, ми маємо надавати послуги з харчування. Освіта, я маю на увазі освітяни, пільговим категоріям дітей. Ну, якби це були пільгові категорії дітей, то у місті Суми таких би було небагато. Ну, було б до 3000, так, дітей таких, якщо беру я початкову ланку. А на даний момент у нас кожна дитина початкової ланки, це понад 12 тисяч, також отримує харчування, на яке 7 гривень виділяє органи місцевого самоврядування, а саме Сумська міська рада. Багато міст від цього відмовились. Ми на цьому зупинилися і далі. І батьки, якби задоволені цим моментом, ще навпаки говорять, що треба би додати коштів. Ну, на батьків вже теж покладається роль виховання дитини, тому, мабуть, і вони повинні про це думати. Але харчування в нас вимагає доопрацювань. Можливо, ми читаємо, що і не у нас, не в місті Суми, це взагалі по Україні. Можливо, вже пережили свій вік ці великі їдальні з однаковим набором продуктів. Над цим думає міністерство. Вже починають з'являтися статті, коли повертаються до тих колишніх комбінатів,
харчових, які організовували, щоб освітяни віддалися повністю дитині на оцей процес, поки вона в школі, не приймалися. Це ж тут всі розуміють, і батьки, це не просто завезли продукти. Які зараз продукти харчування? Ми ж вдома про них дбаємо, правильно, прочитали, і коли в магазин зайшли, і думаємо, що придбати, і так далі. Школа так думає, школа чи садочок теж над цим працюють. Але ж не завжди це все відповідає потрібній якості, цьому треба приділити більшу увагу. Цьому цілий рік навчальний працювала міська комісія, серйозна комісія, яка включала лікарів і правоохоронні органи. Якби підняли на вищий рівень, тому що суспільство і не існує окремо без життя дитини, а дитина в ньому потребує захисту. І на це треба націлити особливу увагу. Працюємо і над цим питанням. Найголовніше питання – скільки першачків сяде цього року за парти вперше? Цьому році ми чекаємо, відповідно до заяв, 3333 дитини. Це така цікава цифра. Ми укомплектували цю мережу попередньо, передали для того, щоб фінансування вже передбачати і починати цьому роботу на опрацювання департаменту фінансів міста. І мережу класів маю на увазі, і контингент учнів. І серед них же ці 333 дитини перших класів. Тому ми сподіваємося, дуже їх чекаємо. Знаєте, такі дуже зворушливі почуття до 1 вересня. І у педагогів, думаю, у більшості батьків. Адже все, що перше, що стосується дитини, не може бути байдужим. Я ще раз наголошую, ні жоден педагог не може проявляти байдужість до дитини. Ну і ще одну хвилиночку. На завершення, що не буде тих оцінок, просто оцінок формальних, які часто виражалися не зовсім у ніжній формі спілкування, да? Я маю на увазі з боку учителя, буде характеристика, яка відображатиме 51 поняття, ну це з боку учителя, який опрацьовує і бачить дитиночку в цих поняттях. І обговорюються ці питання виключно з батьками дитини, не на батьківських зборах. Це ще раз підкреслює, що дбайливе ставлення до учня є теж одним із принципів нашої реформи. Дякую, Антоніна Миколаївна, за нашу розмову і щиро бажаю всьому педагогічному колективу міста Суми гарного нового навчального року, здібних дітей, ну і, звичайно, задоволення від роботи.